Пацієнти цього відділення змушені зустрічати новорічні свята у лікарняних палатах. Напередодні Дня Святого Миколая, як і годиться, усі просили у чудотворця подарунки. Зараз кажу, ну що, ви на вікно листи поставили? Ні, ми Діду Морозу і Миколаю по інтернету відправили. Так що замовлення по інтернету пішли. До бажань дітей Миколай дослухався, щоправда, приніс подарунки дещо раніше. Настрою дітям це не зіпсувало, бо годив чудотворець усім. А що треба сказати за машинку? Що треба сказати за машинку? Дякую. Ти хотів таку машинку, Вадим? Я давно хотіла отримати гру і не очікувала. Я лікуюся вже досить давно, другий рік, але лягаю на перекомісію і я перший день сьогодні лежу тут. Нині у відділенні перебуває понад 20 хворих дітей. Лікарі зізнаються, в останні роки до них мало хто приїжджав з подарунками. Тому нині радіють кожному. Різні подарунки. І розважальні, і логічні. Тому що сьогодні я подивився, як в дітей горять очі. Вони ждуть цього свята. І тому я сьогодні в ролі Діда Мороза і Святого Миколая роздавав ці подарунки з приємністю. Діти благодійника з порожніми руками також не відпустили. У знак вдячності подарували гостю власні малюнки. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».